Я прошу Арсена Борисовича вжити заходів до притягнення до кримінальної відповідальності як директора бази, так і головного інженера, по відношенню до яких були складені протоколи про адмінправопорушення. І саме ці посадові особи несуть відповідальність за стан пожежної безпеки. Завтра я просив би, щоб Арсен Борисович вже проінформував про стан розслідування кримінальної справи і притягнення до відповідальності осіб, винних в такій жахливій пожежі, в трагедії, в загибелі. І уряд виділяє фінансову допомогу для сімей загиблих.